попереду перший етап випускного іспиту. Пані Ольга ніколи не бавила учениць легкими завданнями, а сьогодні тим паче. Сьогодні на дівчат чекає найскладніше випробування за увесь час, який вони провели в школі. Сьогодні у вас перший екзамен по кулінарії. І готувати ми будемо оце чудо. Знає хтось, що це за торт? Людо. Секлера. Да, я кондитер. Вообще плохо училась по кондитерству, по курсу. У меня третий разряд, это вообще слабый считается. Я прогуливала. Цей торт є традиційний французький весільний торт. Крок-кембуш, тобто тане в роті. Будь ласка, читайте уважно рецепт. Ви будете самі робити. І в кінці я буду оцінювати вашу роботу. Дівчата, я вам бажаю успіху. У вас на завдання є 2 години. Аби створити цю красу, потрібно бути не просто кулінаром, інженером. Завдання надскладне, але учениці за крок до випускного балу, і викладачі мають бути впевненими у їхніх здібностях. Коли я побачила те, що треба зробити своїми руками, я зрозуміла, що це будуть проблеми. Якщо що, ми произведемо чендж. Це буде мій торт. Так, лезь, да? Подожди! Так. Тоненько, строчка. Я мешаю при этом? Угу. Блин, зачем ты это сделала? Рука дернулась. Лида, не рассыпай. Короче, не шевелись. Мне нравится, что мы все вместе работаем. Что нет такого, как раньше. Я не психую по этому поводу. Під час перших уроків кулінарії кухня нагадувала поле бою. Охоплені панікою дівчата готові були побитись за звичайний огірок. А де мій помідор ділся? Фата, що тут за криси? Хто взяв помідор? От це от не троє, ну це мені треба ще звісти. Ну візьми собі, значить, віддільно цип. Я, звісно, не жлоб, але я ділитися не буду. Дві потрібні? Ну, я не знаю, я зараз закрою. За вас, за вас. Лида, Лида, выкидывай все. Заново делай. Что, все? Да. Люся, твоя мешать? Не мешай, я тебя прошу, ты уже намешала. Все, мое не мешай. Ну, я тоже не мешай, ты уже намешала. У всех как кашка, а у меня как манка. Почему у вас темнеет, а у меня нет? Что-то вы мне кинули туда. А мне такого нету. А давай ты мне тоже так будешь делать, как себе. Оно не может взорваться и плюхнуть в глаз Лиде? Что ты сделала? Зачем? Почему? Я сейчас что-то наделаю. Ты уже, я чувствую, наделала. Кондитер с меня хреново. Вы слышали? А масла не хватило. Сейчас все будем переделывать. Із цукру, масла та горіхів дівчата мають приготувати карамелеву основу для торту. Але навіть правильно розтопити цукор вони не змогли. Я не бачу, що ви уважно читали, дівчата. Що робити? Я вам скажу, що з цією карамеллю зробити. Її взяти, викинути і зробити нове. От і все. Може би, пороху туди ще засипати? Ого! Надо поторопиться. Так, справжня пані. Как так? Как так? Люда, Люся! Как? Короче, нам уже ничего не поможет. Дівчата, я вам давала 2 години. У вас немає нічого, тільки от основа. Я не бачу карамель. Де? У мене нету. Чого немає? Карамель я у Алли попросила. А при чому тут Алла до тебе? Кожна повинна зробити свій торт. Все, берете, починайте клеїти. Врагу не здається наш гордий варяг. Пощади ніхто не желає. Це Лида психанула, я не знаю, що вона хотіла Дімі доказати. Ладно, будет без лепесточков. Ладно, будет без торта, короче. Ну, он не клеится. Давайте скотчем. А пробелы можно делать? Куда ты упал?
там из таких тортов свадебных семьи рушат. Справиться с собой, убивать друг друга. Да спокойно, так что. Сейчас помою, тетка, помою! Сделай торт, убей себя. Півметрову башту з еклерів, граючись, не побудуєш. Ще важче це зробити із тремтячими руками. Варто б заспокоїтись. Але дівчата, схоже, все більше втрачають контроль над емоціями. А відтак і діями. Я, дивлячись на неї, намагаюся тримати себе в руках, але руки мої вже мене не слухають. Вони беруть приклад з Ліди і кидають ці тістечка. Такий був цирк, а неприємний. Давай ще! Так важко, так важко. І в один момент, коли все рухнуло, так пуф. Все, я така була, я вже готова була, не знаю, що робити. У Ліди остаточно здали нерви. Ліда, наклей мої. Я свої наклею. Эклеры, я когда-то их любила. Я вообще... Что? Что, Люся? Ой, блин, наверное, ты проиграешь. Что-то, почему здесь все это сразу? Ты что, хихидничаешь? Я не знаю, честно тебе говорю. И что? Хочу и хихидничаю. По-моему, мне лично нужен перерыв. Иначе я сейчас это об стенку раз***ю. Я спокойно отношусь к такой работе. Я никогда не буду хлебом кидаться или там кричать, а, и вот это ты и понеслось. У меня такого нету. Я считаю, это вообще грязь. Это унизительно для человека, когда он кидается едой. Лида, подожди меня. Приветик. У меня ни хрена не получается. Агрессия выплескивается постоянно в ней. И если раньше она это сдерживала, то сейчас она рвется наружу, и это, ну, это видно, и неприятно на это смотреть. Идем, Лида. Дівчата, час вичерпано. Будь ласка, закінчуйте роботу. Прошу винести свої витвори у хол. Дівчата впрівали на кухні цілих 8 годин. Але замість французького крокембуш, зеклерів та перепаленого цукру постала купка скиданого каміння, горбата гора із виступами і впадинами та пізанська вежа зі зламаним парканом на горі. Такий весільний торт міг би вщент зіпсувати не лише свято, а й подружнє життя. Шедеври, я б сказала. Дівчата, знаєте, в чому один з головних секретів приготування цього торту? Не знаєте. У спокої та стриманості. На жаль, не усі з вас сьогодні змогли ці якості продемонструвати. Я би сказала, взагалі з цим завданням ніхто не впорався. Це які повинні бути нерви, щоб його так клоц-клоц. Все, зробила, будь ласка, гірко там чи як. Що ви хотіли написати, Людмила? Школа справжня пані. А ви написали? Справжня школа пані. Ну, треба ж вже було букви хоча б прослідкувати, правильно зробити. Я коли побачила, я мало не провалилася. Це шапеж. Школа справжньої пані? Що це? У вас найгарніший торт з трьох. Техніка приготування 4. Естетичний вигляд, звичайно, ставлю вам. Порівняно з усіма п'ятірками, да. Ну, відповідні зразку, я теж вважаю, що це не п'ятірка. Насправді, я думаю, що ви розумієте, що це жах. Я в перший раз робила з карамельним колом. Для мене це позорна робота. І це те ж саме, я бачив в очах у пані Ольги. Ну, вона цінила мене серед трьох отих. Ну, молодець! Зробила вежу. Все шипи. Аллочка, чому він у вас такий горбатий вийшов? Не знаю, я клеїла, як могла. Я не хотіла, щоб у мене був горбатий. Хотілося просто його зірвати, розтовкти, розробити, викинути. Ні, я його ненавиджу, цей торт.
Не клеїлось? Ні. Техніка приготування. Все ж таки ви щось готували. 3. Естетичний вигляд. 3. Відповідність зразку. 3. Дякую. Такий провал. Це був найважчий екзамен. Лід, мені сумно, тому що ви могли мене порадувати. Ви знаєте, я бачу тут проблему глибшу. Не тільки те, що ви не склали іспит з кулінарії. Я не встигаю себе контролювати. Хвилиночку, щоб ви заспокоїлися. Ви дійшли до трійки кращих учениць нашої школи. Це означає, що у вас є дуже багато сили. Єдине, що вам треба – терпіння. Все залежить тільки від вас. Візьміть себе в руки, у вас ще попереду будуть іспити, і постарайтеся з ними впоратися, будь ласка. Мені здається, краще усміхатися, ніж стояти і соплі жувати. Я не кажу про Ліду, я взагалі кажу. Це просто сором, звичайно. Наступний іспит теж потребує спокою. Викладач флористики Інна Петренко підготувала дівчатам непросте, але дуже креативне завдання. Ви сьогодні будете робити букет, який ви подаруєте на вечері комусь із присутніх. Наші роботи будуть зроблені в таких конусах. Робота буде оцінюватися по кольору, по композиції і по ідеї. Я вам бажаю удачі. У вас година часу. Боже, не 15 штука? Крамсачі. Ну, да. Блін, стільки цвітів, я не буду ніяку композицію собі вибрати з них. На численних уроках флористики дівчата вивчали, як правильно закріпити оазис, якою має бути кольорова гамма букету і навіть його пропорції. Блін! Саме час знання продемонструвати. Ну, закріпила оазис. Лід, давай отрежем тебе, посмотрим, как оно будет выглядеть, и... Меня? Отрезать? Ты вообще в разговоре присутствуешь? Ладно, Люся, она впервые разговаривает, но ты... Люся, ну поговори, ей-богу. Сейчас, подожди, детка. Я уже жду второй урок. Она таки упала. Сейчас надо минут 5 надо поставить в стороне. Мне было спокойно. Люда, ну ей-богу, может, ты уже расскажешь что-нибудь? Подожди, 20 минут осталось. Ты что? Что, можно отлично разговаривать и все успевать, как я? Так-так. Так-так. Надо отойти, чтобы понять. Живи, пожалуйста, только живи. Блин! Лида, посмотри, что понадобится. Помоги! Спасибо. Пожалуйста. Дорогие. What the fuck, мазафака? Девчата, я вас прошу завершивать работу. Останнє завдання. Ваші букети, які ви тримаєте в руках, зробіть отак. Раз. Ще раз так зробіть, Алло. Давайте я це зроблю. Be careful. Я так само, як і ви, дуже люблю квіти. Ну, все вилив, всю воду, все, тепер не поділіться. Якщо вся вода вилилася, це не значить нічого поганого. Але ваша помилка в чому? Чи він у вас цей оазис недостатньо закріплений? Розуміли? Я вас всіх вітаю з цим завданням. Ви всі впоралися, але перше місце буде цей букет. Дякую. Тому що ваші букети два дуже добрі. Єдине, але зато.